З 1 квітня в Україні розпочався черговий етап пенсійної реформи. Він передбачає перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Крім того, планують збільшити виплати і колишнім військовослужбовцям. Нагадаємо, що екс-силовикам пенсії не перерахували з початком пенсійної реформи. Тепер заборгованість планують виплачувати у 3 етапи. Колишні військовослужбовці вже з квітня отримають доплату. У середньому вони становитимуть 1500 гривень. В нашій області на обліку перебуває майже 22 тисячі пенсіонерів військових. І хочу сказати, що ми на сьогоднішній день отримали від відомств 16,6 тисяч довідок з новим грошовим забезпеченням. І хочу сказати, що саме фахівці нашого пенсійного фонду відпрацювали на сьогоднішній день більше 11 тисяч, і наші пенсіонери все це відчули. Тому що в березні поточного року 5,5 тисяч військових пенсіонерів вже отримали підвищений розмір пенсії.